Миколаївщина надзвичайно мультикультурна. Болгари, німці, молдавани, євреї, корейці. Із усіх етнічних груп, що в певні часи осідали тут, можна скласти величезний і різнобарвний, як тутешні степи, букет. І їх можна зрозуміти, бо хіба можливо не закохатись у такі краєвиди? Але все ж найбільш помітний слід в історії цього куточка українського Причорномор'я лишили греки. І їхні розвинені міста почали зростати тут ще 2500 років тому. І ми з вами саме на порозі одного з таких. Всього у годині їзди від Миколаєва на просторому мисі неподалік курортного Очакова уже майже століття знаходиться один із найцікавіших археологічних заповідників країни. І одночасно древнє античне місто-республіка – Ольвія. Територія Північного Причорномор'я здавна і прадавна вабила людей родючими землями, водою і, а вже ж, зручним розташуванням на півдні майбутньої України. Але греки ж будувалися стратегічно і надовго, і не дарма обрали саме цей берег Миколаївщини ще в 6 столітті до нашої ери, щоби збудувати колонію і жити щасливо тут 1000 років. До речі, Ольвія ж в перекладі з античної грецької так і звучить – «щаслива». Шкода, двері не збереглися, але будемо вважати, постукала. Направду, тут лишилося лише каміння і черепки, але Ольвія – це унікальний історичний заповідник і не схожий на жоден із тих, в яких я бувала. От уявіть, впродовж кількох тисячоліть тут більше ніколи не було поселень. Ні до античних греків, ні вже після них. Територія ніби заворожена. Над цією загадкою в Ольвії міскує вже не одне покоління археологів і істориків. Тутешнє каміння говорить, але не з усіма. Тож я і сама в компанії знайомого Геродота і вам раджу розпитувати про життя-буття античних поселенців у тутешніх науковців. До речі, про Геродота не зовсім жарт. Батько історії бував в Ольвії і залишив чимало відгуків. Але розкопки на території не припиняються, і щороку ці колишні вулички древнього міста відкривають нові секрети. Пане Сергію, знаєте, я надзвичайно люблю руїни, бо вони дуже розбурхують уяву. І от якщо нам з вами уявити, якою була Ольвія у часи свого розквіту, от якою її бачив Геродот? Вся територія забудовувалась аналогічно містам самої Греції. Це були невеликі будинки, в основному одноповерхові, в Ольвії зустрічаються і двоповерхові. Кожен будинок – це була своєрідна фортеця, тому що він, по-перше, був в плані прямокутної форми, мав внутрішній дворик відкритий і по периметру житлові господарські споруди, високий забор із воротами, тобто подивитися, що твориться у сусідському будинку, було неможливо. Місто на той час було одним із найбільших античних полісів, зокрема в нашому регіоні. Місто мало певну структуру, тобто вулиці, провулки, але зважаючи на те, що територія міста знаходилась як на верхньому плато, на середньому схилі, на нижньому плато, то відповідно квартали забудовувались, виходячи із цієї території. Уже так з надвору Ольвія відчутно нагадує класичну піраміду. Ну самі посудіть. Житлові квартали для бідноти і робітничого класу у нижньому місті, ремісничі майстерні і лавки в середньому. А ось тут, вгорі, довкола головної площі, багаті маєтки, храми, джерела прісної води і знаменита демократія, що скрізь мандрувала за греками. Звичайно, отак, крокуючи історичним майданом, можна лише уявляти колишні розкоші. Але вони були тут і були так давно. Уже в 5 столітті до нашої ери ольвійці мали почесний декрет, щось на кшталт конституції і устрою. Перший документ був вирізблений у камені. Ви зазирніть до місцевого лапідарію, ще не те побачите. Кам'яні фрески, знаряддя праці, скульптури та плити із текстами декретів. Жителі Ольвії лишили нам у спадок розкішну колекцію. У фонді заповідника майже 100 тисяч експонатів, і частину їх можна побачити на місці – в музеях каміння та кераміки.
Надзвичайно творчі і роботящі були миколаївські греки. Тутешні ремісничі майстерні працювали невпинно. І, до речі, сліди цієї творчої діяльності археологи досі знаходять на території заповідника. І тут, на суші, і на ближньому острові Березань, з якого, власне, Ольвія і почалася. В місті навіть чеканили свої монети, дуже незвичні, у формі дельфінів. Афіни, Олександрія, Мала Азія, тепер це Туреччина. Усі охоче купували тутешній вишуканий крам. А натомість постачали спеції, олію, прикраси і рабів. Як не крути, а вся влада в місті фактично належала великим рабовласникам. І саме руками невільників були зведені античні квартали і пишні гробниці для знаті. Близько 20 тисяч жителів і 55 гектарів ошатного міста, а на околиці півтори сотні сільськогосподарських поселень. А вже ж за сучасними мірками не дивина. Але ж згадайте, усе це розтяглося вздовж берегів Бузького, Дніпровського і Березанського лиманів і цивілізовано розвивалося 2,5 тисячі років тому. Тож прихопіть уяву і неодмінно поблукайте вулицями одного із перших мегаполісів на території України. Цим, без сумніву, легендарним узбережжям –